В Одесі 16 година. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Ігор Буренко. Вітаю. Європейський моніторинг води впроваджують в Україні. Все для того, щоб відповідати вимогам водної рамкової директиви. Для належного спостерігання у 2020 році запланували облаштувати сучасні лабораторії. Одну з них створять в Одесі на базі басейного управління водних ресурсів при Чорномор'я та Нижнього Дунаю. З держбюджету на цей рік передбачили 15 мільйонів гривень. Запустити дослідницький центр мають до кінця 2020 року. Поки ж щомісячні проби води доводиться щоразу відправляти до Західної України. Логістика дуже складна наразі. Ми відбираємо проби, відправляємо їх в Івано-Франківськ. Там вони обробляються на сучасному обладнанні, і результати нам відправляються для того, щоб ми могли вживати певних заходів вже по відновленню водних ресурсів. Те, що зараз Держводагентство підтримує створення лабораторії такої в Одесі для південного регіону, є дуже вагомою такою ознакою того, що південний регіон важливий для в цілому для України, для забезпечення водними ресурсами. Детальніше про стан головного джерела питної води Одещини та кліматичні загрози розкажуть мої колеги. Колеги вже цієї суботи в підсумках тижня о 20-й. Хлопець вночі викрав Нісан, припаркований біля будинку на вулиці Святослава Ріхтера, і поїхав кататися. Як виявилося, власник машини забув її зачинити та залишив ключі у салоні. Поліцейські розшукали авто, припарковане за гаражами за декілька кварталів від місця викрадення. Юний правопорушник спав в ньому. Для чого взяли? Щоб покрався поліцю. За вказаним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 289 частина 1 Кримінального кодексу України, а саме незаконне заволодіння автотранспортом. Також було встановлено особу, яка здійснила незаконне заволодіння. Ним виявився 12-літній підліток, до якого будуть прийняті заходи виховного характеру. Хлопець вже не вперше потрапляє у поле зору поліцейських. Він фігурує у кількох кримінальних провадженнях, відкритих за фактом крадіжок. За вимагання півмільйона гривень співробітники СБУ затримали директора Одеського держпідприємства. За версією слідства, за продовження договору посадовець щомісячно вимагав по 205 тисяч гривень відкатів від директора охоронної фірми, що забезпечує охорону території та будівель держпідприємства. Під час зустрічі з підприємцем підозрюваний запросив більше ніж 550 тисяч гривень за період з грудня по лютий. Під час передання другого траншу в Києві посадовця затримали, йому загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. До того ж, слідство перевіряє можливу причетність до цієї оборудки правоохоронців. Загальна сума боргу з виплати аліментів в Одеській області становить 181,5 мільйон гривень. Ці кошти не перераховують своїм дітям майже 6,5 тисяч чоловіків та більше ніж 600 жінок. Зараз в органах Державної виконавчої служби перебуває понад 7 тисяч проваджень щодо батьків, які не виплачують аліменти щонайменше 3 місяці поспіль. Якщо боржник не сплачує більше року за заборгованість по аліментам, до даного боржника застосовується штраф в розмірі 20% від суми боргу. Якщо боржник не сплачує більше 2-30%, якщо більше 3 років, то більше 50% від суми стягнуто від суми заборгованості. Хвилиною мовчання та викладеним із лампадок словом «гідність» одесити вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. На захід зібралося майже пів сотні людей. Якщо кожен українець буде підтримувати свою рідну країну, своїх співвітчизників, то в нас буде мир і злагода. Тому ми прийшли з дитиною. Іди сюди, Даніл. Чому саме ти прийшов? Я прийшов, щоб відвідати цю подію. А чому це важливо, як ти вважаєш? Ну, тому що це великий день. Я вважаю цих людей героями. Вони відстоювали мої інтереси.
от наші інтереси співпадають. От, але вони, на жаль, загинули багато з них. От, а я завдяки їм маю свободу, маю час, маю своє життя. Основна мета акції – не дати забути подвиг українців, яких 6 років тому розстріляли у Києві на Майдані Незалежності. Не допустити поклюження імена героїв, щоб вбивці не були відбіленими, щоб були відкриті кримінальні справи проти всіх тих, хто причетний до репресій та вбивств на Майдані. Поки в мене це все. Більше новин вже в наступному випуску о 18:00.